Для початку нам потрібно підготувати яйця. Візьмемо необхідну кількість і зваримо їх до крутого стану. Після варіння дамо їм охолонути. Потім перейдемо до найцікавішого – підготовки фарбувального розчину. Для цього нам знадобиться звичайний столовий оцет. Змішаємо 50 мл оцту з 50 мл води. Обов'язково перемішуємо їх у склянці або будь-якій іншій зручній ємності, в яку потім будемо занурювати яйця. Тепер візьмемо серветку, переконайтеся, що вона досить велика, щоб можна було повністю обернути в ній яйця. За допомогою фломастерів намалюємо на серветці різні візерунки. Нехай кожен вибере свій унікальний дизайн. Не соромтеся використовувати різні кольори і бути якомога більш творчими. Коли візерунок готовий, щільно обертаємо цією серветкою яйце. Потім акуратно занурюємо його в наш розчин з оцтом. Тримаємо трохи, щоб серветка добре просочилася. Після цього ще раз щільно затягуємо серветку, щоб вона якомога щільніше прилягала до яйця. І відкладаємо в бік. Повторюємо цей процес із кожним яйцем. І ось, друзі, залишається тільки дочекатися, поки яйця повністю висохнуть у серветках. Цей метод не тільки простий, а й дає змогу кожному проявити свою творчість, створюючи по-справжньому унікальні великодні яйця. Сподіваюся, вам сподобається цей спосіб так само, як і мені.